Все, что происходит сегодня здесь, это наш большой сольный концерт. Есть немного волнения. Концертные тапки, в них ты чувствуешь себя комфортно. Торвальд — це крута група. Вони співають про справжні почуття. На то, що вони дуже драйвові. Їхні пісні підходять під любую життєву ситуацію. Я купила білет за деньги. Просто головне. Головне, щоб були воодушевлені жінки в залі. А не опоздають чи ні? Дві хвилини, щоб швидко настроїти інструменти на сцені. Ребята, это полная хуйня. Видите, я в носках. Я даже не успел одеть обувь.